резерв медикаментів. І я би сказав, що як ніколи попередніми з роками область добре забезпечена лікарськими засобами, які ми отримали по державній програмі через систему «Укрвакцина» і по субвенції, яку закуплялося на рівні області. Значить, нас на минулому тижні за дорученням прем'єр-міністра і Михайла Михайловича вашим перерозподілено медичні установи медикаментів на 1 200 000. Ми сьогодні маємо в наших медичних установах, центральних районних лікарнях, міських, обласних, на загальну резерв, тобто медикаментів на загальну суму 5 666 000. Ми ніколи не мали такого резерву в попередніх роках, я немало років працюю в системі охорони здоров'я. Практично такі медикаменти є в кожній центральній районній лікарні, міських і наших базових обласних установах. В області є достатня кількість противірусного препарату та мифлю, 17 тисяч упаковок. Ми взагалі вийшли з пропозицією, що частину цього препарату чи медикаменту, який ми отримали під час епідемії минулорічній, нам перерозподілили на інші області, тому що ми їх просто не зреалізуємо. І такий лист я вже заготовив на наше Міністерство охорони здоров'я. Ми бачимо тільки одну проблему. Це нам треба підняти рівень забезпеченості медикаментами для невідкладної допомоги на рівні ФАПів і амбулаторії. Бо це є наше...